Твій півень більше, ніж рок-група, Андрухович більше, ніж автор майстерних текстів. У цьому ми переконалися, побувавши на презентації спільного проєкту цих двох явищ «Більше, ніж» під назвою «Кримінальні сонети». Трошки про гурт. За майже 20 років «Мертвий півень» виявив рідкісну стійкість складу, стилю, переконань та уподобань. Кожен з музикантів також, вибачте за нав'язливість, більше, ніж музикант. Вокаліст Місько Барбара, поет і радіоведучий, гітарист Роман Чайка був найпопулярніший у Львові радіодіджей, композитор, активно вставляв свої 5 копійок на 5-му телеканалі. Басист Олег Суд – просто басист, але має попит від багатьох амбітних виконавців. За даними рейтингу «Профі» – 5-й гітарист України та автор кількох легендарних проєктів. Ударник Андрій Надольський співпрацював із групою «Звуки Му» та Жанною Агузаровою. Клавішник Іван Небесний – композитор і керівник ансамблю нової музики «Кластер». І в нього мистецьких перемог не менше, ніж у «Мертвого півня». Юрко Чопик, що відповідає за стосунки з акустичною гітарою, найзагадковіша та найспокійніша постать. Півні вважають його уособленням стабільності й гармонії, як у житті, так і на сцені. А це, погодьтеся, таки більше, ніж музикант. Щодо Юрія Андруховича, то хто не знає, він письменник, знаний далеко за межами країни. Перекладений на польську, німецьку, англійську, угорську, фінську, російську, шведську, патріарх скандального літературного групування «Бу-ба-бу». Про це треба довго розповідати, краще залізти в інтернет. А тепер ще й співак. Андрухович зізнається, що роз'їжджаючи Україною з «Мертвим півнем», нарешті отримав життя, омріяне в дитинстві. Та їздити з гуртом. Ці всі проходити щоденні муки, визвучки там якоїсь години, це тривається, нудьга там і так далі, і так далі. Але в результаті є вибух. До речі, пожити рокерським життям Андруховичу дає можливість не тільки співпраця із гуртом львівських революціонерів. Тож «Мертвий півень» найкраще втілив дух часу в кінці 80-х у студентську революцію. Патріарха взагалі люблять рок-музиканти. Я працюю із таким польським гуртом «Карбідо» з Вроцлава. І ми маємо надію у вересні теж привезти сюди до Дніпропетровська наш альбом, який називається «Самогон». Нарешті про предмети презентації, а їх було два, обидва зроблені самотужки. Один – це альбом «Мертвий півень», вибраний народом. Своєрідна антологія творчості гурту зібрана за голосуванням слухачів, тобто народу. Є серед народного і пісні на вірші Андруховича. А з однією композицією виникла проблема. «Ми помрем не в Парижі» вимагає жіночого вокалу. Її співала перша вокалістка півня Ірина Якуб'як. Та вона давно живе за океаном, а за бажанням народу пісня мала бути в антології. Ірину замінили на смак півнів гідно – кашею сальцовою з крихітки цахес. Другий предмет – власний альбом «Кримінальні сонети». 5 пісень на вірші Андруховича. «Кримінальні сонети» – це насправді вже досить давній цикл, ще в 90-му році написаний. І вже через рік, в 91-му, вони вперше вийшли окремою книжкою, а потім ще багато разів перевидавалися. Тобто, це нове життя, просто ще музичне, звукове життя цих самих віршів. Кримінал, він і тому є кримінал, що він закінчується кримінальним дійством, там вбивство, зґвалтування, розчленування. Так? Пізніше його можна показати трияко. Можна це зробити натуралістично, як там Олівер Стоун робить, можна з приколом, як Тарантіно, а можна так, як це робить бандитський Петербург. І всюди буде кримінальне дійство, але воно буде відрізнятися. Так що це, навіть вибираючи кримінальний сюжет, ми маємо, даємо людям естетичне тепер право вибору. Так? Ви хочете так, бандитський Петербург? Беріть. Ви хочете кримінальні сонети, де навіть вбивство Андруховича – це завжди романтичне дійство. Це красиво. Маргінальні за темою кримінальні сонети вийшли стьобно-філософськими. Виявляється, таке можливо, коли прагнеш відірватися від стереотипів зіпсованого в Україні та Росії французького жанру шансон. Ну і, звісно, якщо хист маєш. Андрухович спочатку розповів ці 5 історій на папері, а потім і заспівав разом із Михайлом Барбарою, про стиль виконання якого варто окремо. І, мабуть, ще скажемо. Історії ці про лахмітника Місю, який о 4-й ранку зарізав пані Касю, лесбіянку, про картярів Різника та музику, Зиновія Блюма, що є король шинків і яток, рожевих лярв, улюблений кумир. Ми їх любимо всі 5, але особисто я найбільше люблю от саме, як воно називається, життєпис. У нас воно по-інакшому між собою називається, але життєпис саме це мій улюблений кримінальний. Ну, там за історичною постаттю Зіновій Блюм – це один із героїв, який завжди натхненним є Андруховичем, витягує цих героїв. То Саміла Немирича, тепер в нього Зіновій Блюм, він його витягнув, повернув українському народу.
і мені подобається. Не, насправді якось важко виділити, я не знаю. Мені поки що всі подобаються. Може потім виявиться якісь такі, що залишиться там якийсь особливий спосіб. Чи бува чули кримінальні сонети представники цього досить закритого кола або навіть авторитети? Звісток про це автори проєкту досі не отримували. Принаймні, чорних міток чи маляв не надходило. Цікаво би було, так, треба було. Можливо, їх відлякує слово сонети, тобто вони не зрозуміли. Розуміють першу частину назви, а не розуміють другої, так? Може, вони ховаються в напис питання. А може вони анонімно чи інкогніто? Ну, подивимося. Просто я думаю, що нема сенсу говорити про кримінальні авторитети і чи вони читають Андруховича, слухають «Мертвої півдня», оскільки це живота та наслідками, бо потім некримінальний авторитет відсудить у вас в Лондоні 100 тисяч тільки за цю прес-конференцію. Будемо потім башляти чи що? Давайте цю тему закриваємо. Після Дніпропетровська задоволення від кримінальних сонетів скуштували Одеса, Донецьк та Київ. Сонети дійсно кримінальні, за законами жанру, а задоволення безсумнівне. Принаймні, нам сподобалося. Він горівець лежить і мур-мур.